вечір. Ефір нашого телеканалу продовжує програма «Точка зору депутата». І сьогодні ми дізнаватимемось точку зору Анатолія Ніколенка, депутата Миколаївської обласної ради, фракція «Батьківщина». Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Доброго вечора. Пане Анатолій, буквально в суботу днями відбулось зібрання депутатів місцевих рівнів Півдня України. Я знаю, що ви також брали участь у цьому зібранні. І, власне, що це було, хто брав участь і які питання порушували? Да, действительно, в Одесі пройшло совещание «Батьківщини», де брали участь області Юга України. Це Херсон, Миколаїв, Одеса та Кіровоградщина. На цьому засіданні приймало участь більше трошки, ніж 300 делегатів було. В тому, числі, в тому числі був присутній там і наша делегація, в тому числі і я. Брали участь від самих первинних колективів «Батьківщини», районні і обласні всі колективи і партії «Батьківщини». Я б сказав, що зміст цього зібрання був дуже актуальний. Я б сказав, як ніколи. Зараз «Батьківщина» приймає, тобто, приділяє багато дуже уваги суспільним вопросам, в тому числі розвиток комунальних підприємств, в тому числі цінообразування, в тому числі аграрний сектор. Було дуже уваги багато зосредоточено на аграрному секторі. Це продажа землі, яку «Батьківщина», ну, ні в якому разі рахує, що це не можна допускати на сьогоднішній день. Це було таке питання дуже актуальне, щоб ми не превратились в майбутньому при вході в Євросоюз в таку, знаєте, як би сказати, сирйову базу Україна. Що ми зараз повинні вирішувати питання. Тобто це в розрізі, якщо продаж землі? Ні, це не роль. Це ми повинні перестроїти своє відношення до аграрного ринку. Ага. Тобто ми повинні брати зараз напрямок на переробку. На переробку. Тобто не експортувати зерно і так далі, а робити свою, а експортувати готову продукцію. А перспективи? Перспективи «Батьківщина» сьогодні бачить сьогодні, що у нас все є, і ми бачимо. Я також належу до керівників аграрного сектора, де ми бачимо сьогодні, що в тому виді, якщо буде зараз продовжуватись експортування нашого зерна і так далі, всієї сільськогосподарської продукції в такому, як би сказати, виді, ну, як би сказати, в виді сирья, сирья, то ми тільки від цього проігруємо. Але і будемо це неконкурентоспособні ми на ринку Європи. А якщо ми почнемо переробкою займатися і будемо продавати муку, крупи, допустим, я маю до зернові, і так далі. Якщо ми будемо продавати не тільки олію соняшню, а й все з цього переробляти і все продавати, виходити з цим на ринок, то наші аграрії тільки від цього виграють. Ну, це зрозуміло, але ж наскільки конкурентно спроможна наша продукція, сільгоспродукція на європейському ринку? Чи не стане Європа на заваді, тому що така продукція виходила на їх ринки? Ви знаєте, на сьогоднішній день Україна займає одне із лідіруючих місць в аграрному бізнесі, в цілому в мірі. І одне з найперших міст в Європі. Це вже говорить про те, що ми конкурентоспособні. Ясно, якщо у нас будуть в державі, замість того, щоб в розвиток того,
головного напрямку, як сьогодні сільськохазяйственний напрямок, який сьогодні дає майже 85% ВВП всієї державі. Це одна галузь, яка сьогодні працює. Її нищать, їй не допомагають, її облажують сьогодні налогами і ще більше. Не дають ніяких на сьогоднішній день льготних кредитів, то, що є за рубежом. На сьогоднішній день нема, не діє ні одна програма, нема ні одної програми розвитку сільськогосподарського напрямку. Повірте. А ця отрасль і люди... Ви кажете про загальнодержавний рівень. Я говорю про загальнодержавний рівень, да. А якщо сюди зробити те, що на сьогоднішній день проходить в странах Європи, де льготне кредитування є, яке розраховане на 40 років, на 50 років, тобто, і так можна далі. Розвивати. І всього по 2%, то ми будемо з Європи дуже конкурентоспособними. І якщо нам дадуть такі ж взагалі кредити, які є з Європи, на розвиток сільськогосподарської галузі, то ми ще краще будемо розвиватись. У нас, гляньте, на сьогоднішній день у сільському господарстві з нього тільки беруть. Давлять ціновою політикою. Давлять всім, чим можна. Кожен раз питаються розширити холдинги. Все звести до того, щоб земля була в 4-5 якихось олігархів, які будуть... Ну це ж сьогодні, треба спросити у людей, треба людям чи ні? Це безпека навіть держави. Ви пойміть, завтра ці 5 олігархів захотіли продати землю, продали, а люди залишились голодні і холодні. Це не створюються на робочі міста, нічого. Сьогодні працює у цих олігархів 2-3, допустим, 5 джендірів, які обробляють сотні тисяч гектар землі, де працюють 3-4 чоловіка. А села на сьогоднішній без праці вимирають люди. І без роботи. Люди виїжджають. У нас на сьогоднішній день в Миколаївській області, повірте, Казанковський район, Єланівський район, Новобубський район і так далі, вся наша з вами округа, практично села вимирають. Держава мало того, що взяла сьогодні напрямок на скорочення сел під програмою, ви знаєте, будемо так казати, укрупнення, реформу в державної, на місцевими і так далі. Всілякими є, цілий ряд випробувань. От, допустимо, Березанський район. Якщо говорити прямо, ну, я приїхав і подивився, розібрався, балакаю з сільськими головами, які кажуть, я кажу, які ж повинні залишатися села, повинно бути укрупнення, да? Які повинні залишатися села? Ну, я бачу по-своєму. Це берег, це нема в нас вже Криму. Нам цей год, який був, показав вже, не було де, пробачте, м'ячика кинути на побережжі. Все було зайнято. Люди почувствували і поїхали сюди. Криму у нас вже нема. Треба його розвивати. Ну, в нас в цьому напрямку ніхто нічого буквально не робить. Ось зараз прийдуть ті ж самі, на побережжі риються, зариваються 100-метрові баки каналізації і так далі. І, ви ж поміть, це смердючий запах літом буде і так далі. Кому це понравиться? Яким людям, які будуть, хіба туди хтось буде гроші вкладувати? За це ж повинні думати, це повинні думати. Я був з пропозицією, допустим, і голови Березанської районної держадміністрації, який не чує, навіть не знає взагалі, що таке курорт і як його що починати. Я приходив до Вадима Івановича Мєрікова, теж з цим питанням, говорив, давайте ж будемо як-то думати, щоб це виділяти. Хоча б спочатку давайте зробити місцевий курорт, а потім загальнодержавний курорт. Там цілий напрямок є питання, які треба виконувати. Ну, губернатор пообіцяв, що він над цим питанням робить, у нього теж думка співпадає з моєю, що треба робити курорт. Ну, побачимо, дай Бог, щоб воно вийшло у всіх, якщо будуть всі працювати. Ну, ми з вами це перескочили вже на курорт, не закінчив тему. Да, давайте завершимо тему зібрання, яке відбулося. Ви говорили про комунальні підприємства і ціноутворення. Власне, під час передвиборчої агітації «Батьківщина» багато говорила про те, що тарифи у нас... Ну, ми маємо можливість знизити тарифи. Майже в 6-7 разів завищені.
Вот. Розкажіть, будь ласка, ну, яким чином ви обговорювали це питання? Чи є реальна можливість впливати на ціноутворення? Ну, як же, звісно, є. Ну, скажіть, будь ласка, що нам треба? Давайте задамо людям питання і почуємо їх, наших людей. Де чітко кожна людина каже, на що нам треба ваші субсидії? Ви дайте нам заробітну плату, створіть, як кругом во всіх державах, створіть робочі місця, дайте достойну зарплату, пенсію і дайте нормальну ціну, і ми будемо платити. Це життя. Людина тоді чувствує себе людиною. А якщо людину держить постійно на якихось подачках, сьогодні дамо взагалі півголодною, і вона не знає, за що їй жити і існувати, завтра, післязавтра, ви ж бачите, що багато і самогубство сьогодні, це ж не секрет по цих питаннях. Багато людей, які перевели, садить, не встигла закінчитись зима, не встигли вирішити питання з субсидіями. Нам вже стили екранів, що кажуть, що будуть перераховувати, когось там будуть шукати, когось будуть наказувати, якісь достатки, якоби вже половину вичислили, що незаконно отримали субсидії і так далі. Скажіть, будь ласка, нашому суспільству це треба? Нашому суспільству це треба? Нам не треба. У нас і так є. Хватає війна, нема ціни, нема на сьогоднішній розвитку, ні в селі, ні в підприємствах, все стоїть. Нам ще треба оцей знову шабаш, який сьогодні наше керівництво, наше правительство питається нам нав'язати. За це був теж розговор в Одесі, на цьому семінарі, де було чітко, детально, фахівці предложили виход з цієї ситуації, і що треба робити, що треба сьогодні цілий ряд налогів відміняти, створювати базу для того, щоб підприємства починали працювати, створювати базу. Перше. Друге питання. Всі ціни на енергоносії, навіть не тільки ціни на сьогоднішній день на енергоносії. У нас все сьогодні за счет цього, за счет ринку енергетичного, у нас всі ціни поповзли. Ви ж бачите, ви як приходите в супермаркет, так і бачите, що все це кожен день дорожчає. То там йшло чітко питання о том, що перше – налоги, друге – цінообразування, третє – рівень життя, четверте – дороги і так далі. Всі буквально аспекти були проговорені на цьому засіданні, і не тільки проговорені. Всі були розбиті делегати на групи, перша, друга, третя, з якими проводилась учоба по всім напрямкам. Навіть навчання. Навчання по всім напрямках. Також я хочу сказати, що ви знаєте, що наша партійна організація «Батьківщини» пережила дуже багато злетів і падінь. Тобто вона спочатку була «Батьківщиною», потім об'єднилися з фронтом змін, потім це все зруйновано було і знову сьогодні створена «Батьківщина». Із 16 тисяч депутатів Миколаївської області сьогодні «Батьківщина» насчитує майже 4 тисячі депутатів. Це дуже мало. І по цьому питанню окремо було висказано. І моя думка, треба працювати з людьми. Ви знаєте, що сьогодні рейтинг «Батьківщини» росте і дуже росте. Чому росте? Тому що «Батьківщина» підійшла уже на цих виборах. Не лібо кого напхати в партію і отримати мандати. А як можна більше, щоб зайшли фахівці, які можуть, які мають опит, які знають, що робити, які порядні. І то ж саме прозвучало на цьому собранні, що треба розширити охват в цілому. Партія, люди повинні йти, тобто повинні йти до людей, а не люди повинні йти до «Батьківщини». Чітко поставлена задача, всі партійці, всі партійні організації повинні йти до людей і нести правду
нашу політику, наше по кожному напрямку бачення. Оце такі питання були там розкриті. Якщо ми говоримо про вашу точку зору, повертаючись до цього зібрання, цілком ймовірно обговорювали питання створення ОСББ. Адже сьогодні активно це питання обговорюється всюди. І в моєму будинку також сьогодні створюють ОСББ. Чи здорова це альтернатива тому комунальному господарству, яке зараз існує? Да, також це питання було в повістці дня. Дійсно, воно обговорилось. Дійсно, було запропоновано сьогодні донести до людей ту думку, яка є. Сьогодні поки що альтернативи ОСББ нема. ЖЕКи, ви розумієте, яка ситуація? Чим обеспокоєна на сьогодні батьківщина? Люди сьогодні не розуміють одне, не читають закони. А в законі прописано одне. Дане чітко дано відсчіт, з якого, по який місяць, якого года, якого числа треба втворити ОСББ. Якщо ОСББ не створюється, там в законі написано, то хто не успів, не утворив ОСББ, їх бере так називаємо управляюча компанія, яка їх бере, їм нав'язує свої ціни, свою обслугу, свої правила і так далі. То тут і було сказано, що оці управляючі компанії практично, і на це розчитують, будуть ті ж самі ЖЕКи. Тільки з такими повноваженнями, що вже не підеш і ніде нічого не зробиш. То тут і чітко кажеться, що громадяни повинні, хоча в законі написано, що це добровільне, тільки громадяни самі можуть, ви знаєте, і так далі. Но між строк прочитується те, що я вам кажу. То сьогодні люди повинні дійсно об'єднятися, створити союзи, тільки дивитися з ким, щоб їм знову через Іванова, Петрова чи Сидорова не зайшла та же управляюча компанія. Угу. В управляючій компанії можуть підбирати там людей, в любих ОСББ, внедряти їх туди, де люди будуть вибирати, і також, а потім ті управляючі компанії, ті люди, які туди вийдуть, будуть об'єднуватися в ці управляючі компанії, щоб цього не відбувалося. Оце теж такі є предмети. От скажіть, будь ласка, ви ж багато буваєте в районах області, а як ті самі березанці, наприклад, люди ставляться до того, що необхідно створювати такі об'єднання? Чи охоче на це йдуть? Або кажуть, та ну вас, зі своїми ініціативами? Ви знаєте, я вам скажу так, правду, що Березанка, такий район невеликий, і я думаю, що на сьогоднішній день у людей, на їхню голову, стільки проблем. Це питання і больниці, якщо брати, допустимо, саму Березанку, це питання родильного відділення, це питання інфекційного відділення, це ціноутворення і так далі, і так далі, і так далі. Люди на сьогоднішній день, їм стільки вистачає, що вони іще, я думаю, що невелика кількість людей тільки за це задумуються. А дійсно, більшість за це не йде мова ще. Є такі, допустимо, ось як Тронка у нас є в Березанському районі, де 120 сімей живуть, навіть більше. Це був воєнний совхоз. І дорога туди є, і так далі, і так далі. У них було землі 8 тисяч гектар. 120 сімей живуть, інфраструктура є, а землю всю відібрали. Ви спросите, де ж чим ця земля? Вона на полігоні. Її обрабатують. І незаконно у людей забрали. Не розпаювали нікуди, забрали знову на полігон, вона сільськогосподарська, ця земля. Ось люди обратилися до мене, як до депутата, теж це питання. Тут цілий пакет документів, я вже затребував там і з усіх інстанцій і так далі. Зараз з цим питанням. Є таке питання у Березанці, як на сьогоднішній день, допустимо, ми кажемо, то саме побережжя, яке, це золоте, розумієте, не тільки для Березанщини, ні Миколаївської області.
за счет чого люди можуть жити, розвиватися, отримати робочі місця і так далі. Які Чорноморське побережжя, ну сам Бог нас наградив таким побережжям. Ну тільки там треба розвивати інфраструктуру їду і вкладати гроші. А чи є люди, які готові вкладати? А в нас та люди завжди є. Ну дивіться, на сьогоднішній день, ви знаєте, що йдуть всілякі заборони виділення землі в рекреаційній зоні. Для того, щоб розбудовувати якось всю цю територію. Що робить на сьогоднішній день голова адміністрації району? Він просто виділяє дачі. Між і в 100-метровій зоні, то саме робиться і в Коблєво, і в Рибаковці, захламляють, потім продають ці дачі, об'єднують їх, допустим, 5-6 дач взяли, потім продали, об'єднили їх в один кусок, розумієте? Да. Отаким чином іде, хіба ж це розвиток? Це, ви знаєте, що це таке? Це корупція, це преступлення, оцим займаються сьогодні, вирізають посадки. Сьогодні глава адміністрації Требуха, який є, якщо приїхати в Березанку і спросити, вам люди скажуть, що це за людина? Він не займається розвитком Березанського району. Він займається тільки розвитком самого себе. Пане Анатолію, на жаль, у нас не залишилося. І це на це, я вибачаюсь. І на все на це я можу вам от, цілий, допустим, ряд документів привезти. От дивіться, таке питання, я хочу, щоб ви побачили. От Тузлівська сільська рада, гляньте. Угу. Подивіться, що. Всього-навсього на 8, із 4,5 тисяч гектар на 800 гектар заключені договори оренди на землю. Все остальне обробляється без договорів оренди, не платиться нікому нічого. Ви ж бачите, документ. Да. Не платиться в державу налоги, нічого. І Требуха це не бачить. Ось о карта. Всього-всього, ось, оце все, що красне, оце все обробляється, оце, що біле, це по договорам, а це без договорів. Тобто поза касою. Поза касою. Пане Анатолію, на жаль, наш час вже вичерпано, ми ще багато питань, ймовірно, які ви хотіли озвучити, але сподіваюсь, ми ще зустрінемось в ефірі, поговоримо більш детально про Березанський район. Дякую за те, що знайшли час, завітали до студії, дякую за відповіді і дякую за вашу точку зору. Спасибо. На все добре. На все добре.